приводу 30 днів. Знову ж таки, це політичні фантазії батьківщини, зокрема Юлії Тимошенко. 30 днів немає, вони не розпочаті. Коаліція юридично, вона існує. І якщо ми навіть говоримо про ці 30 днів, то з юридичної точки зору, ми ж всі тут юристів, спеціалісти, вона, ця відлік розпочнеться лише, коли буде відповідне оголошення спікером парламенту про розвал коаліції і те, що коаліції немає. Все інше, це просто, це інше Конституція України. Конституція України, це було в є Конституція України, і давайте будемо жити. А якщо якісь є папірці, знаєте, які... Знаєте, маніпуляції зі сторони ні, вашої, Андрій, я маю в виду Андрій, будь ласка, я вас не перебував. Андрій, бесконечно. Почекайте. Ваша риторика, ми побачили, абсолютно зрозуміло. Хочете на популістській, на цій риториці в'їхати з ідеєю дострокових виборів? Ну, свідомі виборці, свідомі громадяни дадуть оцінку таким абсолютно безвідповідальним діям. Пан Андрій, насправді пан Ігор має рацію.